коли Царство Боже не в силі, тоді проповідується слово як історія. Тобто історичне слово про Ісуса Христа – це настольна книга для тих людей, які взагалі-то читають Євангелію, навіть знають багато чого, а дехто і на пам'ять може знати. Ми чуємо в служіннях цих чути, будьте уважні, і оте, що чуєте, святе Євангеліє читання, але не діяння. Тобто, читання – це добре, віра від слухання, а де діяння? І от коли є діяння завдяки Євангелії, завдяки істинного вчення, істини, яка говорить, про яку говорить Ісус Христос, заповіту, який дає Ісус Христос, починається діяння. Це коли Євангелія є переданням вже живого слова. Воно стає живим, коли ми направляємо туди віру, яку ми отримуємо, знову ж, від Бога. Тому мені більше подобається святе Євангеліє не читання, а святе Євангеліє діяння. Справді, але вам ніколи про це не скажуть. Що вам ближче до церства, до серця? Оце прийти, почути, послухати і піти такі, як прийшли. Мені подобається діяння. Але слово має життя і воно діє. Тому Царство Боже не в слові, а в силі. Як діяв Ісус Христос? Що робив Христос? Апостоли саме продовжували робити, як він. І це було діяння апостолів. Ми живемо в вік діяння апостолів. Не була зупинена Євангелія і сила Євангелії, коли останній із апостолів пішов в небо. А навпаки, вона має продовжуватись і сьогодні. Діяння апостолів, отак як Христос. Вони були як Христос в цьому світі. Вони нестерпні були до лжевчень, до тих вовків в овечих шкірах, до лжевчителів, до лжепророків. Вони навіть проклинали таких, віддавали в руки сатані. Вони зберігали все те, що заповів Ісус Христос.